Радіо UA Чикаго. Ми повернулися на хвилю 12.40 АМ. В студії Вадим Оксенчук та Наталя Малгокелідзі. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці. Отож, закінчується 733-й доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 95 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 98 авіаційних ударів. Здійснив 129 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Терористи Путіна скинули авіабомби і вбили подружжя у Юнаківській громаді на Сумщині. Один приватний будинок знищений, ще 5 пошкоджень. Отож, в ОВА закликали місцевих не нехтувати евакуацією. Ну а зараз поговоримо про ситуацію на межі бойових дій. Отож, окупанти просунулися в районі Роботиного на Запоріжжі. Там тривають запеклі бої. За даними Інституту вивчення війни, терористи Російської Федерації просуваються у східній та північній частині Роботиного, а українські війська намагаються контратакувати та відтіснити російські війська назад до околиць. Проте маємо інформацію, що Збройні Сили України відійшли з села Ласточкине поблизу Авдіївки. Про це повідомив речник ОСУ в Таврія Дмитро Лиховій. Підрозділи вийшли, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке та Бердичі, аби не допустити просування російських військ в західному напрямку, йдеться в повідомленні. Також окупанти активізувалися і в Херсонській області, а саме там Росія використовує підрозділ темношкірих найманців. Вони беруть участь у штурмах на річці Дніпро, повідомляють ВАТЕЖ. Отож, до тимчасово окупованих Олешок 22 лютого прибули темношкірі російські найманці. Вони беруть участь у річкових десантних операціях. Агенти зафіксували нічні переміщення вантажівок з найманцями та трали з моторними човнами у напрямку населеного пункту Забарине. Від ранку трали та вантажівки повертаються на південь області без вантажу. А також, як останні щурі, окупанти на фронті риють тунелі, щоб зайти в тил позицій Збройних сил України. Таким чином вони намагаються взяти наші підрозділи в кільце. Суть у тому, що по прямій прорити, за позицію зарити та вийти за піхотою, де їх не чекають побачити. Наразі Збройні сили України шукають сейсмодатчики, за допомогою яких можна було б відсканувати землю і зрозуміти, чи є пустоти. Проте дізнатися, яка кількість окупантів пересувається такими тунелями, поки що важко, про це розповіла військова. Маргарита Омельяненко. Також маємо інформацію про військових. Зеленський вперше заявив про 31 тисячу загиблих українських воїнів. Проте західні ЗМІ називають іншу цифру. The Guardian, The Washington Post, The New York Times, Reuters, Spiegel нагадують оцінку США, які були озвучені влітку 2023 року, відповідно до якої українські втрати з 24 лютого 2022 року попередньо становлять близько 70 тисяч убитими і 100-120 тисяч пораненими. А наступна новина буде про те, що Україна може очікувати на хороші новини з фронту вже влітку, восени 2024 року. Про це повідомив генерал армії України Микола Маломуш. Генерал назвав дві складові успіху – знищувати нафтобази, нафтопереробку на території Російської Федерації, а також позбавлення росіян сил та засобів на зовнішніх ринках. Консолідована позиція і українських БПЛА, і ракет середньої та малої дальності, і закордонних, звичайно, дуже потужно можуть придушити потенціал Росії. Це перспектива сукупності тієї великої стратегії, про яку ми говорили – перемоги у 2024 році. Такий симбіоз дасть хороші перспективи на, я думаю, літо-осінь 2024 року, сказав Маломуш. Проте російські кроти все не можуть вгамуватися. Російська Федерація почала будівництво ділянки нової залізниці з Маріуполя до Криму, повідомив Центр журналістських розслідувань. На супутникових знімках можна побачити підготовчі роботи щодо подальшого будівництва залізниці, якою Російська Федерація планує з'єднати Ростов-на-Дону з Кримом через окуповані території Донецької та Запорізької областей. Будівництво на західній гілці Маріуполь-Бердянськ, Якимівка, росіяни обіцяли розпочати у першому кварталі 2024 року. Та, на жаль, не забарилися. А тим часом у Росії все стабільно. Продають іскандери для дітей. Дешеві копії їхнього металобрухту, проте погодьтеся, ще змалечку готують маленьких росіян до смерті. Україні потрібно відкривати нові фабрики чорних пакетів, адже з таким новим напливом може не вистачити. Це були всі актуальні новини з фронту та Рашки. Радіо UA Чикаго.